Наші вітання всім поціновувачам футзалу. Запрошуємо Львів на Боско-арену, де в рамках матчу відповіді 1/8 фіналу ВІБЕТ Кубку України львівська команда і на ІТІ позмагається із представниками Івано-Франківської області Рибак АСК. Позаду Рябуко. Є можливість переведення на Владислава Константінова. Мурин. Чудово відкривається під передачу. Лейбюк обороняється. Константінов не забиває Владислав. Перший сейв Василя Кучера. Підставляється. Здобуває право, здавалося аут, але ні! Арбітри дають можливість боротися, порушення правил немає. Ось як і в одному, так і іншому випадку дали нагоду поштовхатися. До арбітрині сьогоднішнього поєдинку Марії Мисловської, удар 1-0! Рибак виходить вперед, ось вам і АСК! Юліан Горбатий відзначається. Віталій Явний. Не одразу побачив момент удару. 1-0 на користь команди із Франківської області. Петросюк у центр. Ще один шанс забити у цьому моменті. Вихід Ішнавич, удар повз ворота. 27-й номер. Рябілюк. Без фолу. Арбітри дали можливість поборотися. Там кало. Горілко не забиває. А здавалося, от дуже довго розігрують м'яч. Корнійчук головою, Горєлко, непоганий прийом. Бере на себе ініціативу. Передачу виконує Білюк, не забиває, який момент марнує і найти. Ось, власне, Ростислав Гуль. Це також хлопчина, якого ліпив тандем Шукатка і Станкевич, які працюють у Ківсі. Ківс і найти. Удар по воротах явний, непогано грає. Хоча чи не було фолово, так, із Ромни. Правда, вирішив тут передачу виконати на Білюка. Білюк! Білюк! Удар! Який сейв голкіпера! Кучера, браво! Лейбюк ваут. Проти своєї екс-команди. Хто десь розуміє, що не до кінця використав свій потенціал. Ідеально. За підсумком першого тайму у матчі відповіді 1/8 фіналу ВІБЕТ Кубку України команда з Івано-Франківщини Рибак АСК переграє і на ІТІ 1-0. У цьому двох матчів бойова нічия поки що 3-3. Кілька хвилин відпочинку та повертаємось на заключний другий період. Намагається донести всю корисну футзальну інформацію Іван Скіцько своїм хлопцям. Атакуватимуть. Через центр майданчика, який епізод не забиває команда Рибак АСК. Спробувати поцілити у ближній кут воріт голкіпера команди суперника. Багряк, удар! Гол! 1-1, Віталій Багряк! Здавалося, відбиваються гості, але ні, м'яч по-зрадницьки опиняється за спиною Василя Кучери. Багряк, ну мав можливість нещодавно поспілкуватися з Юрієм Цибиком. Дуже добрим знайомим Віталія Багряка. Білюк. Без фолу. Богдан розвертається. Горєлко. Через Корнійчука. Рибак АСК оборонятиметься надалі. Удар Корнійчука, який епізод, але він не забиває. Знову ж таки господарі. Горєлко. Білюку дістається, ну це фол. Арбітри могли давати свисток. Горєлко. Удар. Стійка, який епізод. Пас на вільного Багряка. Віталій демонструє техніку. Пробити може Константінов по центру, Багряк, який епізод! Там Лейбюк постелив цього підкаті, Константінов, Віталія Явного. Кинув кулю ліворуч, Константінов, демонструє техніку, там Горбатий. Константінов, пас виконує на Віталія Багряка, уже здавалося, Мурин, метрів 12, до воріду! Олег Мурин, 2-1, і навіть лідирує, фантастика! Удар метрів з 13 від Мурина! Не залишає шансів супернику. Ну і тут же тайм-аут вирішили взяти наставники команди Рибак АСК. Передача на правий фланг. Є можливість завдати удару, який момент був у команди Рибак АСК. Мурин! Забиває і це все! Олег оформлює дубль! Команда «Інайті» виходить в 1/4 фіналу ВІБЕТ Кубку України сезону 2023-24. Герої зустрічі Олег Мурин. Фантастика, який удар вдається Олегу. Поступалися львів'яни 1-0, але знайшли у собі сили у другому таймі. Ну, власне, за рахунок класу виконавці Віталій Багряк та увесь колектив «Інайті» проходить в 1/4 фіналу ВІБЕТ Кубку України. За сумою двох матчів команда «Інайті» переграє суперника 6-3. Матч відповідь.